Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. В цій передачі ми будемо говорити про внутрішньополітичну ситуацію в Україні. От сьогодні, наприклад, відбувся з'їзд радикальної партії Олега Ляшка, власне, гість нашої програми, представляє цю партію. Я його представлю за мить. Він є народним депутатом і брав участь у цьому з'їзді. Дуже багато цікавих таких тез пролунало, які безпосередньо стосуються як внутрішньої політики, так і зовнішньої політики, як роботи парламенту безпосередньо, так і результатів діяльності Кабінету міністрів України. Власне, знову ж таки, проаналізувати те, що є, і як ситуація буде розвертатися далі, як Україна буде розвиватися далі, які реформи ми вже відчуємо нарешті, або, власне, що робити з ситуацією навколо України, я маю на увазі, там, в Кремлі, то одна якась там заворуха, то якась подія, то якісь фури на Красній площі, то Путін є, то його немає, то він там з'явився, то не з'явився. Є про що сьогодні нам поговорити. Я із задоволенням вітаю гостя нашої програми. Це Ігор Попов, народний депутат України, член депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань запобігання і протидії корупції. Пане Ігорю, доброго вечора. Добрий вечір. Дякую, що до нас завітали. 223-09-71. Ми традиційно працюємо у прямому ефірі. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Ну, це вже п'ятий день, коли це п'ятий день і десь, мабуть, 15-та чи 14-та передача «Столиця», де ми так десь торкаємося теми, а де ж там Путін, чи зник він, чи це якийсь такий хід, знаєте, політтехнологічний. З іншого боку, я дещо під іншим кутом зору хочу поставити на цю ж тему, але перше запитання до вас. От, власне, є аналітики, з'являються вже такі альтернативні коментарі, мовляв, якщо зміна влади буде, то це не факт, що Україні буде зрозуміліше і краще. Оскільки який би там би Путін би не був, його хоч приблизно ми знаємо, ну теж дискусійне питання, але тим не менше, ми його хоч отак знаємо, знаєте, візуально. А якщо його не буде, то хто після нього або хто замість нього, невідомо. Ваша позиція, прошу, будь ласка. За непрямими ознаками можна оцінити, що в Росії останні 5 днів відбувається двірцевий переворот. Скоріше за все, Путін повернеться і втримається. Проте це, звичайно, наслідок того тиску, який відбувається, тих складних процесів, які відбуваються в Росії. Якщо Путін не втримається і прийдуть інші люди, то організатори двірцевого перевороту зроблять ставку явно на так званих клан-силовиків. Тобто вони розділяють кілька башт Кремля, кілька груп, і ставка ні на ліберальну позицію, ні на лібералів всередині Кремля не є успішною, ставка буде успішною на силовиків, тобто це Шойгу, це Бортніков, це Нарішкін. Для України в цьому навряд чи буде великий позитив, тому що зрозуміло, що в основному торги йтимуть за ціни на нафту, за американські трежеріс, за ісламську державу, ситуацію на Близькому Сході. Десь, можливо, причеплять інтереси України. Так. Але тут Україна має бути сама вести непублічну дипломатію в тому, щоб застерегти свої інтереси, щоб, якщо цей двірцевий переворот буде успішним, щоб вони, як мінімум, забрали свої війська звідси і не лізли. Тобто я правильно розумію, що ці люди, якщо, знову ж таки, прийдуть, хто б от цих би не прийшов, яких ви назвали, вони настільки на початках, а початки – це і роки можуть бути, настільки будуть, скажімо так, занурені в внутрішні оці всі питання, що, ну, відверто кажучи, їм трошки буде не до Донбасу. Абсолютно ні. Внутрішні питання вони відбудують, тому що саме на силовиках, на силовій вертикалі і стоїть російська держава. Проте, якщо 85% росіян підтримують на сьогодні анексію, аншлюз Криму і окупацію Донбасу, то наступного дня після зміни влади нова хунта не зможе забрати звідти війська. Тому що їм треба буде ще провести вибори, переобратися в якості президента. І більше того, можливо, вони навіть зроблять спроби десь розширити свою зону впливу чи ще щось. І тут залежатиме лише від того, про що домовлялися в Вашингтоні Бортніков і своїми американськими колегами. Так, 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Фільм такий є скандальний, да? «Крим. Повернення на батьківщину». Так у цьому фільмі були такі от витяги, да? Відео-витяги. Путін, що він сказав? Він говорив про готовність застосовувати ядерну силу, розповідав, як Крим анексував, тобто ледь не зізнався, як рятував Януковича. Ну, тобто багато чого людина наговорила.
цього для Гааги достатньо, як вважаєте? Міжнародний суд з прав людини приймає позови щодо порушення прав людини і щодо масового геноциду. У цьому фільмі Путін цього не зізнався, і тому не треба себе тішити. Але документувати, власне, злочини проти людяності, перш за все, на Донбасі, потрібно. І, наскільки я знаю, Генеральна прокуратура України, незважаючи від того, хто там керує цим відомством, протоколює всі ці речі для того, щоб готувати позов. І саме на основі цих конкретних злочинів проти конкретних мирних громадян, які зробили військовослужбовців, яких надіслав президент Росії, можна буде тоді робити подання. А фільм – це так. Ну, в будь-якому випадку, якщо говорити про Крим, про геноцид і про кримських татар, які там, ну, корінні, на, то як назвати по-іншому, ніж оця ситуація, яка сьогодні там має місце? Кримських татар просто звідти виганяють, активістів просто ловлять і ізолюють, скажімо так, і от тоді отак от. Ми бачимо, що нашою п'ятою колоною в Криму перш за все є дійсно кримське татарське населення, яке більше бажало би жити в єдиній Україні, тому що вони там бачать, що їхні права були краще захищені. І тому дійсно українська держава повинна їх захищати, захищати офіційно, неофіційно, на міжнародному рівні, для того, щоб посилювати їхні позиції всередині Криму. Ми таки сподіваємося, що рано чи пізно, чи під шумок двірцевого перевороту, чи потім ми повернемо Крим собі. Як ви для себе пояснюєте оцю низку самогубства або смертей, якщо вже точно говорити, колишніх народних депутатів, представників партії регіонів за останній от час? В Україні йде черговий переділ власності. За зв'язку з нинішньою економічною ситуацією нового нічого не створюється, немає можливостей інвестиційних, де можна було б розділяти якісь долі. І саме тому іде переділ власності між олігархами. І згадують справи навіть 15-20-річної давності, коли що приватизувалося не зовсім в рамках закону. І таким чином прибирають свідки, які могли б дати свідчення, чи то на захист тих, хто переділив, чи на захист тих, хто хоче переділити. Ну, примушення до самогубства, то, в принципі, так само ж прибирають, правда? Якщо примусити людину, щоб вона здійснила, вчинила самогубство, це, в принципі, теж вплив. Я боюсь, що щодо примусів, то до людини можуть приходити з обох сторін. Одні будуть говорити, що ми зараз піднімемо ті справи і тебе посадимо на 15 років. А інші приходять і кажуть, якщо будеш багато розказувати, то згадаємо 20, да? досвід Курочкіна або ще якісь такі речі. І тоді людина попадає в безвихідну ситуацію, особливо, коли починають погрожувати там і близьким, і очорненням. І зараз в усіх психіка трохи накручена, і де в кого вона може не витримати. Послухаємо запитання, далі продовжимо. Прошу, будь ласка, говоріть. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Я хотіла, звати мене Ганна. Дозвольте, я хочу запитати, чому у Верховній Раді не ставлять питання про посилення, скажімо так, роботу, чи як я сказати, за цими, ну, високопосадовцями. Нічого не чути. І майно, і конфіскувати. Тобто скоро їх вже розблокують, і наші, скажімо так, силові структури, хто від цього процесу, не чешуться, вибачте за таке слово. Чи може Верховна Рада поставити якось на посилений контроль, чи, як я вам сказати, якби від людей таке доручення для наших депутатів? Такий, ви знаєте, звук, ну, просто ледь розібрали. Наскільки я розумію, йде це питання щодо Майдана Януковича, що тих високопосадовців, які вкрали його в народу України. Рік пройшов, воно, на жаль, не повернуто, щось на Заході заморожено, потім знову розблоковується. Тут дійсно є недопрацювання правоохоронних органів і зняті санкції із кількох соратників Януковича, тому що в Україні на них за рік нічого не знайшли. Дійсно, в чому є роль Верховної Ради України? Якраз багато в чому це функції комітету, в якому я працюю, комітету з питань запобігання протидії корупції. Таке і було. Пане Григорій, ми раз на місяць підв'яжіть до відповіді. От з Межигір'єм, яка там зараз ситуація? Де ті 13 автомобілів там супер-пупер-класу, які в гаражі Януковича стояли? Взагалі, яке там ще майно? Його продавали? Куди ці гроші йшли, якщо його продавали? Там, може, я не знаю, з аукціону, чи як воно це все має відбуватися? Бо так, знаєте, засвітили, скажімо так, царські оці всі хороми. А де воно зараз? Кому воно належить?
Що тут, в цьому напрямку, відомо? Значить, ми раз на місяць викликаємо для доповіді представників, перш за все, Генеральної прокуратури. Uh-huh. Інколи це, якщо стосується їх компетенції, Служби безпеки України та Міністерства внутрішніх справ. Uh-huh. Про хід розслідування найбільш резонансних злочинів, які якраз ми бачимо, турбують наших глядачів. Так, так, так. Тобто це стосується і вбивств на Майдані, і це стосується, власне, розслідування і повернення коштів, які були вкрадені українського народу. Вони нам звітуються за те, що звіти були незадовільними. Свого часу постраждав генеральний прокурор Ярема, якого відправили, додавили до того, що сам пішов у відставку. На сьогодні все одно, як на мене, справа просувається занадто повільно, тому що пред'являються звинувачення в злочині, які потім можуть розсипатися. Що стосується міжгір'я, то... Ну, я маю на увазі машини, міжгір'я, ну, все це, в принципі. От. Ну, але те, міжгір'я батон, це було... де цей батон? Мені вже говорили, що це якийсь би муляж, хоча... Ну, зрозуміло, тому що цей батон досить легко піднімався на руці, тобто це ж така ж сама піар-історія, як золотий унітаз. Я, знаєте, не здивуюсь, якщо він вчора був справжній, а завтра вже легко піднімався на руці українські реалії. Ми бачимо, що міжгір'я, як на мене, стало ілюстрацією нашої ментальності. От я на багатьох революціях працював, то в багатьох інших країнах все це розгромлювали, розвалювали, вандали, розтягували. І там були руїни. Але от українська ментальність, вона така куркулиста, от моя хата з краю, і там одразу знеслися нові господарі, хоч вони десь юридично і не праві, проте морально, як на мене, абсолютно праві, тобто нічого не розвалено. Люди працюють, екскурсії ходять, в Печках щось вирощують, продають. Ну, тобто зрозуміло, що все це йде не в державний бюджет, проте з того міжгір'я зараз годується кілька сотень українців, які не пішли на вулицю десь жебракувати чи шукати роботу. Ну, так, хоч не розтягнути. Але за цей час треба вирішувати юридично. Юридично воно все обставлено дуже хитро, але що Генпрокуратура правильно зробила, це вона, скажімо, забрала вже кілька десятків гектарів мисливські угодіть, де знайшла порушення в оформленні. Щодо ж міжгір'я, зараз, якщо його конфіскувати, то юридична особа, на яку немає ніяких претензій, може оспорювати це хоч в міжнародному суді. І потім це буде ганьбище, якщо держава конфіскує, а потім програє міжнародний суд і поверне ці контори рога і копита теж міжгір'я. Такої ганьби ми не переживемо. Саме тому я бачу, що іде накопичення доказів, краще б вони когось із тих регіоналів, кого вони зараз хочуть заарештувати, взяли в нього свідчення про те, що це Фількіна грамота, що насправді власником був Янукович і так далі. Бо він же сам, по-моєму, в одному з інтерв'ю це говорив, що я... Мовляв, там якийсь кредит взяв і там щось там сплачує, виплачує. Він же говорив саме, власне, про невеличкий будиночок, який він показував журналістам, але не про всі хороми, не про всю територію. Саме тому тут якраз не треба дуже поспішати. Ми розуміємо, що всім би хотілося, щоб справедливість прийшла одразу, але не можна програти. Так само, як і в справі з цими трьома суддями, які в Вінниці йдуть слухання. За їх рішення їх осудити не можна. Їх треба осудити, виявивши обставини про те, що на них або тисли, або пропонували гроші. І тоді за цими свідченнями їх можна осудити. Ну так, бо рішення є рішення, яким би воно не було в будь-якому випадку, на те й суддя, як би до нього не ставитися. Послухаємо глядача і далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чого в нашій Україні не піднімається питання реституції, повернення того, що вкрали? Ну, ми, в принципі, десь вже торкалися, знаєте, до... того, що вкрали, вкрали. І гроші виведені були за кордон, і в офшори, і в банках іноземних, але ж франкфуртські і швейцарські банки, це ж не так, прийшов вклад, да, і гроші вони повернуті були сюди. Це ще й же доведи, що вони були вкрадені. Ну, крім тих проблем, про які ми вже говорили, ну, так, скажімо, так, свого так. часу іноземні суди довели, що прем'єр-міністр Павло Лазаренко вкрав у народу України сотні мільйонів доларів. До цього часу ні копійки не повернути, тому що вони так само ж на своїй території довели, що оскільки ці гроші були в доларах, то значить та країна, яка їх друкує, ці долари має забрати собі. І тому з тим грошима, які вивезені, в основному вже вони вивезені на Захід, ну, так, так. З тими грошима, на жаль, має статися така сама ситуація. Вони доведуть, що ці гроші вкрадені, і тут же їх покладуть у свої бюджети. Таким чином нам позичили гроші, ці гроші керівники України вкрали, вивели на Захід, Захід їх забрав назад, а ми з вами всі в боргах, як в шелках. Як в шелках, так. Да. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до дискусії. Тепер є в нас глядач, підказують. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Таке запитання. Де всі ці статки, які нам показували рік назад? Алло? Так, слухаємо, слухаємо.
Будь ласка, продовжуйте. Де всі статки, які показували Ставицького? Чому народу на сьогоднішній день все-таки не ясно, куди ж ці гроші пішли? НАТО ми збираємо. Ага. Ну, цікаве запитання, пане Ігорю. В Ставицького там була, ви пам'ятаєте, взагалі... Колекція годинників, якісь золоті зливки і так далі. Зливки, долари там... Там отак от уже, знаєте, обцягами. Ну, знаєте, я точно відповіді не дам, куди ж воно ділося. Я думаю, що те, що не можна продати, як ці коштовні годинники, воно десь лежать як речові докази. А те, що є активами, я думаю, що все-таки воно зараховано в дохід бюджету. Ну, але мабуть, ще щодо вкраденого за кордон, радикальна партія виступила з ініціативою. Ми і з урядом це обговорювали, і з президентом. Тобто вона, з одного боку, виглядає не зовсім реально, але я думаю, що додавлювати треба, що ті кошти, які заморожені на закордонних рахунках, нехай вони зарахують тоді в рахунок так, нашого боргу, так. Тому що ми повинні заплатити там просто до 100 мільярдів гривень цього року. Ну, це було б логічно. Якби вони хоча б ті 1,5 мільярда доларів, які вони знайшли, доказали і заморозили, забрали в погашення цього боргу, то за 1,5 мільярда доларів ми тут з вами багато чого можемо зробити. Ну, логічно. Давайте поговоримо про з'їзд радикальної партії. Яка була головна мета? Ну, те, що пана Ляшка переобрали головою партії, це якби ніхто, мабуть, не сумнівався з ваших колег, де і, в принципі, воно все якби логічно. Що ще обговорювалося? Які головні стрижневі проблеми, питання порушувалися? Прошу. Ну, головне питання, це, звичайно, пройшло 100 днів з моменту початку роботи Верховної Ради і формування уряду. І... Олег Ляшко, як голова фракції, звітував з'їзду, у нас було майже 900 делегатів з усіх регіонів, звітував про те, що робить наша фракція у Верховній Раді. Тому що от я закріплений за двома областями, зустрічаюся з людьми, і вони задають досить жорсткі питання. Що ви там робите, що ми недостатньо зробили, і навіщо ви в тій коаліції, якщо вона приймає такі рішення. Тобто нам треба було власне спілкування на з'їзді, щоб показати, що робиться, пояснити, чому дещо із того, що ми збиралися зробити, не зроблено, і оцінити власне роботу парламенту і уряду. Тобто навіть виникало питання, чи варто залишатися в тій коаліції. Ну, ми прийняли рішення, що в такі складні часи, незважаючи на те, що не все там подобається, треба із середини змінювати те, що не подобається, тому що іншої коаліції, іншого повного складу уряду у нас немає. Там можуть бути кадрові заміни, і ми дали досить різку оцінку кільком міністрам, роботі в кількох міністерствах, генеральному керівнику Національного банку, начальнику Генерального штабу, про те, що там треба підшукувати інших людей. Ми ці питання ставимо як на Раді коаліції, так і публічно перед з'їздом про них говорили. Тобто один блок – це був, власне, оцінка того, що робиться владою. Ну і другий блок – це, звичайно… Зараз у нас проварів запитання, і поговоримо далі про з'їзд. Тут є про що поговорити, дуже багато є цікавих моментів. Прошу, будь ласка, говоріть. Перенаберіть, будь ласка, 223. 0971. Добре, пане Ігорю, тоді продовжуйте. І другий блок, другий якби напрямок? Другий блок – це, звичайно, підготовка до місцевих виборів. Тобто ті люди, які приїхали, вони почнуть працювати зараз, готуючись до місцевих виборів, які будуться в жовтні. Ну і багато інших деталей. Скажімо, зараз стартує конституційна реформа. Ми обговорили наші чіткі позиції по зміні Конституції. По тому, що радикальна партія виступає чітко за унітарність, за єдину українську мову як державну, за децентралізацію, але без особливого статусу саме, власне, для одного Донбасу. Децентралізація має йти по всій Україні. Я трошки вас, ну, я вас так поважаю і настільки довго знаю, що от втриматися просто не можу. Only business, жодних особистих нюансів. Унітарність, ви сказали. Вже всі ваші партії знають, який в державі устрій? Прошу. В вашій партії вже всі знають, який державний устрій в Україні? Звичайно. Фрази такі лунали на з'їзді. Ні, ну у нас... Ви сказали, звичайно, ви дали відповідь. Я ж не... Інше цікаво. Лунали такі на з'їзді фрази. Нам потрібен вождь. Ми – армія радикальної партії нашого лідера. А як же не сотворі собі кумира? Знаєте, політичні події показують, що в кризовий час люди хочуть довіряти не просто бренду партії, хочуть довіряти конкретним особистостям. Угу. Саме тому якраз радикальній партії в цьому повезло, що лідер радикальної партії є харизматичною людиною, є людиною, яка може за собою вести і переконувати інших, як своїх колег по партії, так і своїх колег по коаліції. Саме тому на цьому етапі все-таки роль особистостей в політичних процесах буде більшою. От коли ситуація стабілізується, у нас будуть процедури, системи, ідеології. Поки що ми цього всі хочемо, але треба дивитися на реалії.
Настільки жваве або експресивне ставлення вашого лідера у парламенті до людини, яка там перейшла, ну ми знаємо цю всю історію, оці всі долари на пані Гонтареву, сьогоднішні вили да, на з'їзді, це є ознака да, радикальної партії? Це її, скажімо так, ну, один з, одна зі сторін взагалі от, палітри, скажімо так? От такі ну, от речі усілякі. Вили – це взагалі символізм. Так. Тобто це двоякий символізм. З одного боку – це символ тяжкої сільської праці, з іншого боку – це символ права на повстання. І народ має право на повстання, якщо правителі не задовольняють прагнення народу. Щодо інших реакцій, то часто намагаємося спочатку по-доброму. Тобто ті ж ситуації так. з нашим колишнім колегою Мельничуком. Спочатку Ляшко підходив до сусідньої з нами депутатської групи «Воля народу» і говорив, що от ми виключили цю людину за порушення наших стандартів. І, будь ласка, не включайте його до своєї фракції, тому що реакція буде радикальною. Вони цього не послухали. Потім підійшов до самого Мельничука, яка Сергій Петрович. Ти б зараз не приходив в Верховну Раду, тому що ми тебе виключили, а ти зараз демонстративно входиш в іншу фракцію. В замін на це Сергій Петрович вдарив Ляшка в обличчя кулаком. Ну, тоді вже почалася бійка. Тобто все-таки ми намагаємося якось це робити. Ігорю, і більше того, це, до чого це привело? Так, спікер пропонує зміни до регламенту, щоб заборонити того, кого вигнали з фракції, входити в інші. Тобто все-таки потім ми виходимо на якісь конституційні регламентні речі, щоб цього запобігти. Тому це, що до речі, бійки – це дурниця. Якщо по списку, якщо мажоритарник – одна справа. Якщо по списку людина пройшла, виходити, бігати, заходити, переходити. Чи правильно я в цьому зв'язку розумію, а ви то точно знаєте правильно відповідь. Ну, хоч там натякніть, що якби не перейшов він в цю групу, про яку ви згадували, то група просто би не існувала, бо там 18 було людей, а тут якраз 19 він з'явився. У них було питання, і так. Якби отак тому от її окреслили. Від них вийшов депутат, і вони шукали, кого залучити до себе, ну, але ж все-таки в нас є досить багато позафракційних, треба було десь розширити свій вибір. Я чіпляюсь за слово «залучити». Залучити можна як? Залучити можна по-різному. Ну, звичайно, я розумію, що залучити можна по-різному. Свічку ніхто не тримав, і але тому чому знаходять люди чи спільні ідеологічні, чи інші інтереси, тут звинувачувати. Ну, а як ідеологічні можна сходу знайти інтереси, коли людина йшла з вами, а потім перейшла до «Волі народу»? Я, відверто кажучи, при всій повазі до «Волі народу», я якихось там ідеологічних моментів щось ще просто... Ну, мабуть, я ще не достатньо досвідчений, да? Тому, я щось ще не відчув. І тому в емоційних дискусіях звучали, звичайно, звинувачення про корисливий інтерес. Зрозуміло. Зараз невеличка реклама, після цього ми продовжимо. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко, Ігор Попов, народний депутат України, член депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань запобігання і протидії корупції, є гостем нашої програми. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Ну, звичайно, були такі от, от ви вже згадали, просто днів роботи уряду і на з'їзді, до речі, були певні такі сказані речі, цікаві, да? Мовляв, є заклик до президента і прем'єра внести пропозиції щодо переформатування Кабінету міністрів. І ніби звернення до президента, що Радикальна партія готова більш активно увійти до нинішнього уряду. Ви ж там не представлені, наскільки я пам'ятаю. Сьогодні в складі... Ви готові бути в уряді? В складі уряді у нас працює один представник, Валерій Ващевський. Так. Віце-прем'єр без портфеля, і останнім часом він хворів багато, і тому, на жаль, ми не можемо розказати про успіхи, тому що він досить часто перебував на лікарняному, так стала ситуація. Але ми сьогодні говорили про те, пункт перший, те, що уряд працює недостатньо ефективно, ну, на триєчку, на четвірочку, як би то не було, проте всі ж оцінюють наші глядачі діяльність уряду, парламенту по своєму холодильнику, по своєму гаманцю. Якщо ти відкрив там більше... 1000%. А все інше ви вже розбираєтесь між собою, хто винуватий, але ж результату немає. Але дивлячись зсередини, ми ж бачимо, що за 100 днів вже всі себе проявили. Тобто дехто із міністрів не може працювати в команді. Ну, дехто і не 100 днів працює, якщо так відверто говорити. Дехто з міністрів не 100 днів працює. Менше, по-моєму. Та 100 днів. 100 днів, всі, 100 днів уряду, вони ж звітувалися минулого тижня. Цей термін, наскільки, ну, з огляду на непросту ситуацію, тут і війна, тут з цим кредитом МВФ, тут цей долар стрибає туди-сюди. Наскільки в цей, скажімо так, ну, вкрай непростий момент, все ж таки 100 днів – це достатній термін для того, щоб
ну, бодай зрозуміти, міністр на своєму місці чи не на своєму? От якраз саме для цього достатньо. Я ж кажу, хтось не може працювати в команді, хтось не має достатньо професіоналізму. І тому треба замінювати, не тягнути кота за хвіст, тому що ситуація усугубляється. І це буде розбиратися на Раді коаліції, ми цього не скриваємо. Позиція була, знову ж таки, чітка. Сьогодні називалися конкретні посади, по яких треба посилення кадрове. І про це говорили і в четвер. Була Рада коаліції, про це будуть говорити знову завтра. Послухаємо запитання, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я з Харкова, Володимир. Прошу, будь ласка. Я хотів би запитати у депутата два питання, швидко. Прошу. Чому у нас за всі розмовляють і всі розказують за субсидії, і ні один депутат, і навіть прем'єр-міністр не скаже, що субсидія – це для людини зашмар на шиї. Ти потім не пронесеш ні квартиру, ні дом. Тому що поки не повернеш субсидію, тобі ніхто не розрішить ці документи. Шановні, ви трошечки не плутайте кредити і субсидію. Це трохи... А оце ж субсидія, іменно ця субсидія, що нам розповідають про субсидію. Якщо ти субсидію не повернеш, ти не пронесеш ні квартиру свою, ні дом. Так. Друге. Так. А чому про це ніхто не розповідає? Ні прем'єр-міністр не каже, що це зашмур на шиї в людини. І ще одне в мене питання. Прошу, прошу. От нам усі розказують, що ми отакі зробимо таке хороше життя в нас на Україні, таке цвітуще, що до нас і Крим сам вернеться, і Донецьк, і Луганськ. А ви розкажіть Донецьку, Луганську і Криму, які в нас зараз ціни піднялися на газ. І на все, на хліб, на цукор, на олію, що олія вже 32-33 гривні, 10 рублів хліб. Стоїть. Ми зрозуміли, ми дякуємо, ми самі знаємо якби цю всю ситуацію, тут же знаєте, тут палка о двох концах, як кажуть, для когось і 32-320 гривень. Не гроші, да, а для когось, як от ви говорите, абсолютно вірно говорите, але ж а ціни в Криму, що вони, кращі чи що? Ну, щодо комунальних тарифів і субсидій, це якраз була одна з головних тем на з'їзді, тому що це те, що хвилює людей, ми ж це бачимо. Тобто, наївно думати, що субсидія покриє все те подорожання. Тоді б її ніхто не вводив, тому що на одне адміністрування витрачається купа сил і ресурсів. Саме тому... На сьогодні на з'їзді ми закликали, значить, все-таки думати і працювати над зниженням комунальних тарифів. Заклик вирівняти газ на ринкову ціну, зробити однакову ціну на російський газ, на український, однакову ціну для промислового споживача теплокомуненерго, якраз зараз, сьогодні, це найгірший час на це переводити. Про це давно говорили, посилалися на якийсь американський досвід і так далі. Але зараз це зробити, це дійсно зашмур на шию. Ніяка субсидія не врятує цю ситуацію. Рішення прийнято, з 1 квітня воно запускається, але я не вірю в тому, що можна буде звести кінці з кінцями нормальній українській родині в цьому плані. Тому, пане Ігорю, тут про кредит МВФ говорили ледь не як про панацею. Ну, якщо не субсидії, бо знаєте, це ще якби одна серія марлізонського балету. А ще не всі можуть її оформити, цю субсидію. А якщо в сім'ї, наприклад, одна людина не працює, то ніхто цю субсидію не дасть, бо тоді, а чого ж ти дома, мовляв, сидиш, іди працювати, а далі воно вже буде там дивитися сукупний, як то кажуть, дохід сім'ї. Тут ще купа буде моментів, це ще ми почуємо. Десь за місяць точно тут будуть подібного характеру запитання. Але ж про кредит МВФ говорили, як про ледь не панацею. Ну, вже пішли ці транші, все. То може дійсно якось з тарифами якийсь порядок навести, бо це ж можна так затягнути цей зашморг, що і на шиї, і на де завгодно можна. Ну, вважати, що закони ці прийняли саме для того, щоб розблокувати отримання кредиту, але зараз ключове – це ж підвищення ціни на газ, яке є найбільше. Воно тягне за собою підвищення ціни на тепло. Ну, добре, зараз опалювальний сезон закінчився, проте все одно ж газом дуже багато хто готує їжу і не вкладеться в ті мінімальні розміри. І саме тому єдиний вихід – це повернутися до ситуації, коли український газ треба продавати з мінімальною накруткою власне побутовому споживачу. Тобто зараз все це вирівняли, але я ж кажу, я боюсь, що цей експеримент не буде вдалим і за пару місяців вже треба буде відігрувати назад.
У мене таке враження, продавати за нормальну ціну. Фізично платити. І якщо будуть не платежі, то кому цього буде краще? Тоді почнуться відключення масові, почнуться все одно бунти, і все одно гроші місцеві бюджети не отримають, а комуналка йде в місцевий бюджет. І тоді як ми стояти перед вибором, чи купити для, вибачте, дітей що їсти або сплатити за комунальні платежі, коли там будуть такі от тарифи. Вона ж вибере перше, це ж однозначно. І те, що так. Це впливає на електоральні настрої, наш глядач абсолютно правий. Зараз бояться друкувати соціологію, тому що рейтинг будь-якої опозиції, особливо на Сході, особливо на Півдні, в кілька разів переганяє рейтинг партії прем'єра-президента. І це власне оцінка. І боротися, рейтингу, так. І боротися з наслідками, тому що пропонується, а раз так, давайте ми відмінимо місцеві вибори. Треба боротися з причинами. От ви вже чіпанули цей момент. Треба боротися з причинами, треба змінювати щось в політиці тут, тому що це оцінка громадян, ви вже політиків. Торкнулися самої солі, як то кажуть. Місцеві вибори, вони якби 25 жовтня, але я чую дедалі більше, що ймовірно, що їх може і не бути. Тим не менше, на цю тему ми далі поговоримо, а зараз послухаємо глядача. Прошу, будь ласка, говоріть. Будь ласка, алло. Слухаємо вас. О, здравствуйте. Добрий вечір, слухаємо. Мене зовут Геннадій, я хотів би спросити, чим ви вважаєте, отличається предыдущая власть? Алло. Так, слухаємо, пане Геннадію. Як ви вважаєте, чим отличається предыдущая власть від настоящей? Прекрасне запитання. Пане Гирю, прошу. Ну, кольором прапора. З зовнішньополітичними друзями, якщо минулої влади друзі в основному були в Москві, то цієї влади друзі в основному в Вашингтоні. Деякими підходами до менеджменту, які мало впливають власне на те, про що ми обговорюємо. А в радикальної партії де друзі? В радикальної партії друзі, як правило, це найменш забезпечені громадяни України, які проживають в малих містах і селах, і інтереси яких ми реально представляємо, які за нас найбільше голосують, з якими найбільше спілкуємося. І сьогодні на з'їзді були представники саме звідти, і вони найбільше виступали. Є інформація, що це якби логічно і зрозуміло, що за результатами з'їзду було ухвалено резолюцію, маніфест, і є така вимога, принаймні про це пишуть, здійснення конституційної реформи і запровадження або суто президентської, або суто парламентської моделі влади. А чим змішана отака от парламентсько-президентська, як зараз? Ми ще на президентських виборах про це говорили. Це було частиною виборчої програми Олега Ляшка як кандидата в президенти. Про те, що на сьогодні виконавчій владі цей дуалізм приводить до конфліктів. Всі пам'ятають конфлікти Ющенка-Тимошенко, до чого вони привели потім. Зараз ми маємо те саме. Практика показала знову. Є в уряді люди Яценюка, є люди Порошенка. Люди Порошенка, людей самого Яценюка не слухаються, він ставить вказівки, вони їх не виконують, тому що вони підуть, порадяться, значить, на Банкову, там їм скажуть інакше. Це одна з проблем. Це навіть не найбільша проблема, проте її якраз конституційно треба вирішити. І тому сьогодні на з'їзді пролунало, що нехай вже партія переможе, ставить свого прем'єра, той набирає собі команду уряду, ми її підтримуємо. Ну, нехай він проводить консультації з іншими членами коаліції і так. Проте він має нести всю політичну відповідальність. Тому що зараз почнеться. Цей міністр не допрацьовує, значить, винувата та сила, яка його делегувала, а весь уряд вже не винуватий, знову не буде крайнього. А результат ми в холодильнику знову бачимо. Ну, так. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. В мене до вас таке питання. Діло в тому, що колись, десь років 150 назад, то саме, ці люди, які зараз у власті, у правительстві, вони не мали права навіть, не то, що була кризис, а голосувати не мали права, а вони зараз у власті. От. І діло в тому, що, розумієте, вони доводять вже народ до того, що хай опустяться вниз і подивляться, що говорять трибуна, тому що ті же Вінниці, що це саме, що робиться. Вже люди взагалі настроєні на самі негативні ці позиції. От, вони вже з вилами підуть на Київ. От. Ну, давайте тут не закликати кудись там іти з символом, скажімо так, партії, яку представляє гість нашої програми, а тим не менше, це, знаєте, це на 20 запитань нашого глядача, десь 17, десь приблизно таке. Чому люди, які отуди от потрапляють, а вони всі там надто не бідні, взяти від прем'єра і голова НБУ і далі. Як так виходить, що це не прірва? Це навіть, знаєте, це впадіна, як кажуть вже, знаєте, така,
що вони просто не те, що не відчувають, вони так абстрагуються від пересічного громадянина, що вони просто не в курсах, чим живе взагалі пересічний українець. І що таке 1423 гривні чи там 25? Це їм каву піти попити, воно в Феліні тут недалеко є така от штука. За всіх людей проголосував народ України. Так. Тому звинувачувати треба, власне, кого? Дивитися в зеркало. А те, що проблема є, і наш народ, він терплячий, він добрий, він готовий терпіти складності, розуміючи, що там є війна, там є об'єктивні складності. Проте наш народ не дурний, і він бачить, коли забирають 15% пенсії працюючого пенсіонера, а в той же час 2 мільярди не забирають у олігарха, який державних грошей заморозив, там контролюючи державне підприємство. Наш народ теж розуміє, що це неправильно. І наш народ також розуміє, якщо по люстрації знімають того там дядька 50-річного, який працював 15 років в цьому органі і знає, як працює, а ставлять свого племянника 24 роки, зрозуміло для чого, наш народ теж не дурний. І тому, власне, саме оці помилки влада повинна виправляти і негайно, тому що інакше буде те, про що говорить наш глядач. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Ми там торкалися питання такого непростого з приводу смертей деяких політиків, екс-депутатів. Дивлюсь інформацію, готуючись до нашої розмови, що ГПУ вже в найближчі дні завершить розслідування стосовно низки депутатів і подасть до Ради відповідне представлення щодо зняття депутатської недоторканності. Що це за взагалі історія? Це депутати чинні, я так розумію, але які підозрюються в тих чи інших махінаціях. Правильно я розумію, пане Ігорю? Прошу. Два тижні тому, напередодні чергового початку пленарного тижня, так само гуляли чутки про те, що от на 4 депутатів будуть подання. Ну і ходив такий жарт по кулуарах, що подання не зайшло жодне, але 15 чоловік зробили серйозні внески в фонд розвитку, кого треба. І тому от з вівторка післязавтра ми знову почнемо працювати, знов запускаються ці чутки, що знов на кілька чоловік є залізні матеріали, незрозуміло на кого, але всі, в кого риється пушку, повинні прийти поговорити. Ну це прекрасна штука. Ну це, звичайно, жарт, але... Заробляти так можна, знаєте, непогані собі, потім мати... Насправді, статки, так, на жаль, є в Верховній Раді люди, щодо яких є неформальна інформація про причетність до економічних, перш за все, злочинів, і по них так само має бути розслідування, тому що просто оголосити їм звинувачення за те, що вони не так голосували 16 січня, це звинувачення розвалися потім в суді. Ми їх за ці голосування покрали політично, ми їм не даємо керівних посад в Верховній Раді, але якщо на цьому базувати звинувачення, то знову ж таки це буде програш. Якщо буде доведено дійсно, що якісь із тих, хто на сьогодні є депутатами, є конкретний матеріал за економічні злочини, звичайно, Верховна Рада дасть згоду на притягнення до кримінальної відповідальності. Чи є в нас глядач? Немає глядача. 223-09-71. У нас 5 хвилин десь менше навіть трошечки до закінчення програми. Є, з'явився в нас глядач. Слухаємо вас уважно. Прошу, будь ласка. Будь ласка, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий. У меня вопрос к нашему гостю. Прошу. Я в один из предыдущих его приходов уже был дозвонился. Так. И задал вопрос по поводу НДС. Ну и вообще НДС, нашей системы налогообложения. Так. И гость нам тогда ответил, что бороться с этим сейчас не на часе. Не на часе. Вот. Ну, у нас построена олигархическая страна. С олигархическим строем и, соответственно, налогообложением. Вы возьмите хотя бы, проанализируйте какой-нибудь нашего олигарха, допустим, ИСД его структуру, и сколько они уплатили налога на прибыль и НДС в процентном отношении к обороту. Они же платят 0,0%. Ну так. Ми суть зрозуміли, вибачайте, просто все менше і менше часу. Отже, ПДВ 0,0. ПДВ є на сьогодні дуже корумпованим налогом, тому що відшкодування ПДВ – це завжди була годівничка, за скільки відсотків відкату його відшкодовують. Значить, що будемо робити в Верховній Раді? Тут я підтримую абсолютно голову Верховної Ради Гройсмана. Ми працюємо останні 100 днів,
перший стадій нашої роботи, як пожежна команда. От МВФ сказав, поправте отут, отут, інакше от морковку не дамо. Ми правимо тут і тут. Потім воно йде все якось-накось. Що ми робимо зараз? Значить, формуються робочі групи по напрямках, щоб так, ми на цей тиждень викатуємо, скажімо, всі закони податкові. Їх пакетуємо, пов'язуємо між собою, приймаємо. Наступний тиждень ми викатуємо всі закони по адміністративній реформі. Так би було логічно, а не так ото. Тому що так, ну, сьогодні скажімо, ми в цей закон одну правку внесли, через тиждень другу в цей же закон, вона суперечить цій, той закон ще не підписаний. Ми палимо купу часу, і ми не проводимо цю реформу. І матеріал, да, оце от відчуття, тобто, скажімо, проблематики, воно ж ідеальної ситуації ми не досягнемо, проте от питання, про яке глядач говорить, його треба саме виносити туди і дивитися, що якщо ми заміняємо такі ПДВ податком з обороту, то що треба в цьому змінити? З тим же єдиним соціальним внеском і так далі. Пане Ігорю, у нас дві хвилини, я не можу нею поцікавитися. До парламенту було внесено президентський варіант, законопроект про особливий статус окремих регіонів, окремих районів Донбасу, особливий режим самоврядування. А радикальна партія хоче визнати ці регіони офіційно окупованими, а не якийсь там особливий статус. Якщо особливий статус, то що тоді? І якщо офіційно окуповані, що це змінить? Прошу, будь ласка. Значить, закон про особливий статус вже прийнятий ще в вересні. Зараз, наступного тижня, будемо розглядати, власне, перелік тих районів Донецької, Луганської області, на які буде поширюватися дія особливого статусу. Так. На точку зору радикальної партії, особливий статус – це військово-цивільні адміністрації, тому що провести там вибори – це означає брати ватажків, терористів, сепаратистів і таким чином їх легалізувати. Тобто ми розглядаємо військовий статус, особливий статус саме так. Але за перелік районів ми, скоріше за все, будемо голосувати, тому що де-факто там статус інший. Тому те, що вносить на сьогодні президент, це власне перелік районів. І ми вважаємо, що перелік районів має базуватися на лінії фронту, яка була на 19 вересня, без тих розширень, без тих територій, які завоювали бойовики після того. Мало часу, фактично його немає. Рада збирається проголосувати за скасування святкування 9 травня. Ви як до цього? Читаю таку просто інформацію. Ну, ми 23 лютого вже подивились, в принципі. Я вважаю, що мої родичі 9 травня перемогли. І тому моя особиста думка буде в тому, що це була перемога. Якщо хтось вважає, що його близькі програли, це шлях до нашого примирення все-таки. Ми зрозуміємо один одного, тому що процеси тоді були складні, проте все-таки це перемога. Я дуже дякую вам за цікаву розмову, дякую за активність всім нашим глядачам. Я нагадаю, Ігор Попов, народний депутат України, член депутатської фракції партії Радикальної партії Олега Ляшка, заступник голови парламентського комітету з питань запобігання і протидії корупції, був гостем передачі «Столиця». Для вас працював ведучий Сергій Дуйко. Зараз невеличка пауза, після неї ми продовжимо обговорювати найактуальніші питання нашого з вами життя. Будьте з нами.